Я зараз прозвучить фінальна пісня, пісня, яка написана, власне, і для цього фестивалю. Але вона говорить про те, що ми, українці, маємо право сьогодні своєю мужністю і героїзмом, стверджуючи цінності демократії, говорити про те, що ні, ні воїнам, ні війні, ні в якій країні, ні на жодному континенті. Ми за це боремося, і ми докажемо світу, що це правильний шлях для цілої світової цивілізації. Пісня називається «Україні! Слава!» Сади цвітучі давіна, страшна війна, героям слава, це вам не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і будь-який, і діточок, на серці сльози, і печалі. Ми зробимо все. Це не легко, аплодисменти. Дякую.
Дякую, Христина Віні, за допомогу.